Самого ранку суботи небайдужі вичищають підвальні приміщення під Рівненською обласною дитячою лікарнею. Після здачі в експлуатацію медичного закладу приміщення не використовувалися. З часом там почало нагромаджуватися сміття. За 30 років назбиралося його чимало. Тут і списані меблі, які не можна викинути, і будівельний непотріб. Тут десятиліттями все це утворювалося, і роботи тут не на один день. Але, на щастя, охочих багато, і сьогодні вже ми кусок роботи проробили, так що все буде, все зроблено. Серед охочих допомогти поліцейські Рівненського управління поліції, бійці громадського формування СОМ та небайдужі рівняни. Загалом працює близько 30 людей. Довго їх шукати не довелося, вистачило банального повідомлення у Фейсбук, каже організатор Толоки. Додає, їхня безкоштовна робота дозволить зекономити чималу суму для лікарні при майбутньому ремонті. Ми в понеділок зібралися, почали прибирати, але бачимо, що ми своїми силами не зможемо. Ми би її зробили, в мене дуже багато друзів зараз просто воюють, і якби вони не воювали, були б тут, а ми б тихенько це все зробили. А оскільки фізична сила потрібна, і як ми бачимо, що дуже багато її треба, ми звернулися в соцмережі. За один день вправитись не вдасться, згодом зберуться ще раз. Винести весь мотлох – лише початковий етап. Згодом підвальні приміщення у 800 квадратів планують відремонтувати та наповнити потрібним інвентарем. У перспективі тут має бути реанімаційний блок та палати. Вартість усіх робіт із обладнанням – понад 10 мільйонів. З них 4 мільйони обіцяє виділити обласна влада. Інші шукатимуть самостійно. Не робили раніше, каже головний лікар, бо не було фінансування. Наразі є вказівка держави привести усе до ладу. Об'єкт класний тим, що там є 3 окремі входи і ще є один великий вхід 30 метрів звідси. І ліфтове сполучення прямо зверху, з операційної, прямо на низ. Там 800 квадратів, десь приблизно це розраховано на як мінімум на 150 хворих, плюс ще скільки чоловік персоналу при потребі. Головний лікар дякує небайдужим за допомогу та обіцяє, що реанімаційний блок під землею зроблять. Постійно його використовувати не планують, лише під час повітряних тривог. Якщо буде належне фінансування, то до зими роботи будуть завершені. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.